Добрий день, любі діти та шановні батьки. Сьогодні в нас заняття зліплення. Ми з вами будемо ліпити осіннє дерево. Діточки, а давайте згадаємо, яка зараз пора року? Вірно, зараз осінь. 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 Зараз осінь. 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 А які явища ви знаєте, які происходять восени? Так, жовтіють листочки. Які кольори ви бачите? Які бувають листочки восени? Жовті, помаранчеві, червоні. А зараз давайте з вами разом будемо ліпити осіннє дерево. Подивіться, будь ласка, уважно. Для цього нам знадобиться пластилин, дощечка для ліплення, стека, вологі серветки та, як завжди, ваш гарний настрій.
Ну, як вам? Сподобалось? Чекаю фото ваших робіт. Пока-пока.